Впродовж жовтня ворогом була пошкоджена значна частина електростанцій України. Ракетного удару двічі зазнала Бурштинська ТЕС. Знищення об'єктів критичної інфраструктури призводить до аварійних знеструмлень та робить неможливою подачу електроенергії до споживачів. Проте енергосистема Прикарпаття перебуває у нормальному стані. Про це повідомили у Прикарпатобленерго. Мережі Прикарпаття обленерго перебувають в нормальному стані. У нас схема нормальна. Без зауважень. Рішення про запровадження якихось обмежень приймається диспетчером енергосистеми. Це є структура НЕК «Укренерго», і вони бачать по балансу електроенергії в країні, треба, не треба, доцільно, недоцільно, в яких областях вводити такі обмеження. Дослуховуються до порад фахівців і жителі Прикарпаття. Люди кажуть, готові до незначного дискомфорту задля підтримки енергосистеми України. Стараємося економити, особливо в цей період. Ну, з маленької дитини це трошки важко, самі розумієте, але менше використовуємо якісь побутові прилади, такі як мікрохвильовку, до прикладу, менше споживаємо електроенергії за рахунок вимкнення телевізора того самого. Ну і прати стараюся в вечірньо-нічний час такий більш. Ну, ми економимо електроенергію максимально. Стараємося ввечері багато не використовувати світло в квартирах. Якщо нам сім'я, наприклад, ми разом стараємося в одній кімнаті перебувати, гаджети заряджаємо більш так в денний час. Ну, максимально, скільки можемо, скорочуємо використання фенів, електрочайником не користуємося взагалі вже давно. От. Тому, в принципі, докладаємо все можливе з нашого боку для економії. Я нею просто не користуюсь, тому що я приїхав щойно зі сходу України у відпустку. Стараємося, там у нас просто друга ситуація, ми там користуємося генераторами. Якщо населення економить, це дуже важливо. Це дуже важливо, в свою чергу зараз, перебуваючи тут, будемо економити, ну, наприклад, прання вночі і так далі. Економія електроенергії корисна і у мирний час. Окрім зменшення ризиків перенавантаження системи, це ще й фінансова вигода, запевняють енергетики. Втім, заощаджувати потрібно правильно. Економія – це є правильно. І обмежувати своє споживання в час максимуму системи, його доцільно було робити і раніше, і зараз тим більше. І в час вечірнього максимуму, це після 17 до 22, до 23 години, варто обмежити потужні енергосприймачі. Це є пральні машинки, електродуховки, електрочайник, мікрохвильовка – це прилади, котрі беруть багато, вони мають велику потужність, багато електроенергії. Якщо у вас освітлення і світлодіодні лампи, вони беруть мізер, їх, ну, економія від цього буде мінімальна. Станом на сьогодні диспетчером «Укренерго» було прийнято рішення застосувати графіки аварійних вимкнень на території області. Відповідно до них, приєднання розбиті на 10 черг. Кожна із них вимикатиметься почергово, через кожних 2 години. Арсен Миронюк, Анастасія Багей, новини, телерадіокомпанія «Рай».